Центральна міська лікарня в місті Покров стане більш сучасною та матиме змогу приймати більше пацієнтів. У закладі капітально реконстрували приймальне відділення. Відділення буде мати потужний діагностичний блок, операційну та надсучасне обладнання. Також будується бокс для машин швидкої допомоги, для того, щоб пацієнтів можна було приймати в комфортних умовах за будь-якої погоди. До Покровської лікарні вже завезли нове обладнання – цифровий рентген-апарат і комп'ютерний томограф. Також у приймальному відділенні буде працювати кабінет УЗІ, електрографії, а ще обіцяють створити палати інтенсивної терапії з апаратами ШВЛ – штучної вентиляції легень. Техніка ця нова дасть нам результат того, що хворі з мозковими інсультами, з острою мозковою патологією, не треба везти в Нікополь за 30 кілометрів по дорозі. Розумієте, що значить ця травму вже отримує? А ми на місці тут оприділили і лікуємо хворого. Наразі вже 80% робіт з реконструкції виконали. Помещення КТ для прийому обладнання готове, чекаємо поставки. Після цього залишаться некоторые работы по закладке технологических проемов для того, чтобы довести КТ до нужного помещения. Так, в принципе, все вода, канализация, вентиляция, освещение, пожарные системы, охранные системы, все по первой очереди готово. Анна Радківська, новини 9 каналу.